Параграф 23. Середньовічний Китай та Японія Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про особливості розвитку країн Сходу в середні віки. Хто такий син неба, як і чому в Китаї утвердилася імператорська форма правління? Чому змінювалися імператорські династії? Які наслідки для Китаю мало монгольське панування? Яким є внесок Китаю в скарбницю світової культури? Як виникла держава в Японії та якими були особливості її розвитку в середні віки? Хто такі самураї і сьогон? Особливості розвитку країн Сходу. На відміну від Європи, чітку межу переходу країн Сходу, Азія, Північна Африка та Океанія від епохи стародавнього світу до середньовіччя провести майже неможливо, як і в попередні століття ці країни розвивалися за власними законами. У більшості держав Сходу, система господарювання була організована за такою схемою. А люди, що обробляли землю, були об'єднані в громади, які мали гарантоване право та обов'язок працювати на ній і використовувати для ведення господарства всі необхідні ресурси: воду, ліс, пасовища тощо. Водночас право володіти і розпоряджатися землею та її ресурсами належало державному апарату. Між громадою та державним апаратом існував чіткий зв'язок. Вироблений надлишковий продукт громада передавала як податок державі, що перерозпроділяла його на користь апарату і на громадські потреби. Будувалися канали, дороги, храми тощо. Отже, той, хто належав до державного апарату, мав доступ до розподілу вироблених продуктів і відповідно отримував їх частку у власність. Чим вища посада обіймалася людиною в державному апараті, тим більшу частку вона отримувала. Тому можна стверджувати, що особливістю країн Сходу, східної цивілізації була наявність влади власності. Держава на сході була міцною та могутньою, її могутність зростала від продуктивності праці селянина або римсника. Однак, коли в роботі цього чіткого механізму траплялися перебої і життя суспільства порушувалося, спалахували повстання, виникав голод, занепадали міста. Тощо збій у цій системі відбувався з двох головних причин. Коли обсяги податків через нерозважливу політику правителів перевищували можливості виробництва або якщо відбувалося зовнішнє вторгнення, що руйнувало традиційну систему життя, син неба та його піддання, Китай за своїм розміром і кількістю населення в середні віки можна було порівняти з усією християнською Європою. На межі 12 13 століть у Китаї проживало близько 100 мільйонів осіб, більше ніж у Європі. Китайці вважали свою державу центром землі і всі народи, що жили навколо, називали варварами. Сильна централізована держава, на чолі з імператором, склалася в Китаї ще в третьому столітті до нашої ери. Від того часу і до початку ХХ століття Китай незмінно залишався імперією. Правителя китайської держави називали сином неба. Його влада передавалася в спадок і офіційно нічим не обмежувалася. Особа імператора була священною, а він вважався не тільки володарем усіх людей, а й посередником між небом і піднебесним світом. Імперію називали втіленням небесного порядку. Кожен підданий імперії розглядався як інструмент для виконання волі неба, що передавалася через імператора. У китайському суспільстві існувала сувора система підпорядкування, нижче імператора, найближче оточення, стояли вищі сановники, як правило, його родичі, ще нижче чиновники, що поділялися на велику кількість рангів. Усіх чиновників у Китаї називали мандаринами. За їхню допомогу імператор і управляв імперією. Щоб стати чиновником, потрібно було здобути відповідну освіту та скласти іспит. Для отримання більш високого рангу знову доводилося складати іспити. До іспитів допускалися всі добрі люди, які висловили таке бажання, особисто вільні люди. Звичайно, діти чиновників могли краще підготуватися до іспитів. Проте така система забезпечувала доступ до владних структур талановитих людей з усіх верст суспільства. Той, хто складав іспити вищого рівня, отримував місце при дворі і значну платню. Такі люди користувалися повагою і згодом стали називатися шенші – шень той, що носить пояс влади, ши вчений. Найнижчу сходинку посідали підлі люди, особисто залежні люди, у тому числі раби. У середньовічному Китаї держава і суспільство продовжували дотримуватися багатьох правил життя, які ще всередині першого тисячоліття до нашої ери розробив Конфуцій. У середні віки його оголосили Першим святим. Конфуція називали вчителем десяти тисяч поколінь імператором без трону. На його честь було зведено багато храмів. Згідно вченням Конфуція та уявленнями китайців у суспільстві кожен має знати своє місце, правитель чесно правити і піклуватися про підданих, чиновники, давати йому мудрі поради, селяни сумлінно працювати. Вірність, покірність, доброта, почуття, обов'язку, повага до старших і батьків проголошувалися головними чеснотами благородної та гідної людини. Їй потрібно було засвоїти 300 головних і 300 додаткових правил поведінки. Якщо не дотримуватися норм поведінки, це може викликати гнів неба, землетруси, повені, війни, навіть син неба може втратити трон. Китайці вірили, що померлі родичі допомагають живим, проте для цього померлих треба було забезпечити всім необхідним. До поховань клали різні речі. Згодом справжні речі були замінені на паперові. У перші століття нашої ери в Китаї почав поширюватися буддизм, який приваблював багатьох. Проповідями милосердя, загальної рівності перед стражданнями, обіцянками благ за добрі вчинки і покарання за негідні. Буддизм тісно взаємодіяв із конфуціанством. У Китаї були поширені і інші релігії, зокрема даосизм, який проповідував шлях до безсмертя. Характерною рисою середньовічного Китаю були релігійна терпімість і взаємодія релігій. Китай за династії Суй і Тан Від третього століття до нашої ери і до кінця VI століття китайська цивілізація пережила кризу. Її наслідком стало остаточне затвердження імперії як форми організації китайського суспільства. До того ж, цю форму запозичили і сусідні з Китаєм народи японці, корейці, в'єтнамці. Переживши роки кризи, розпаду та взагалі зникнення імперії, у 589 році полководець Ян Цзянь силою зброї відновив єдність Китаю. Він був проголошений імператором і заснував династію Суй. Наступник Ян Цяня Янді переніс столицю до невеликого стародавнього міста Лоян. Також він переселив до міста 10 тисяч найбагатших сімей Китаю, підкоривши їх своїй владі. Місто прикрасили чудові палаци і парки. В імператорському парку цілий рік зеленіли дерева, взимку їхні листя і квіти виготовляли із шовку. Ян Ді вирішив з'єднати дві великі річки Хуанхе та Янцзи і розпочав будівництво Великого каналу. Цей водний шлях поєднав господарства півночі і півдня та сприяв розвитку торгівлі. Імператор також зміцнив і добудував велику китайську стіну. Її спорудження розпочалося ще в третьому столітті до нашої ери. Янді вів постійні війни проти сусідів. Проте ці дінастії не судилося тривалий час утримувати владу. Нерозважлива внутрішня та зовнішня політика виснажила країну. Зрештою, імператор Янді був убитий змовниками. Династія Суй припинила своє існування. До влади прийшла династія Тан. Її перші правителі, Лі Юань і Лі Шимінь проводили доволі розважливу політику, яка сприяла розквіту Китаю. Нові правителі. Перерозпроділили землі наполегливою працею мільйонів селян. Спустошені землі перетворилися на родючі ниви, а продумана податкова система забезпечила державі значні прибутки. Династія Тан здійснювала активно завойовницьку політику. Китай тривалий час воював проти тюрків-кочовиків і розгромив їх на початку VII століття. Це дозволило імперії остаточно встановити свій контроль над великим шовковим шляхом. Також імперія затвердила свою зверхність над Кореєю, індокитаєм Тибетом. Великий шовковий шлях. Система караванних доріг, яка існувала з кінця другого століття до нашої ери, до 16 століття, вона охоплювала територію від Китаю на сході до північної Африки та Іспанії на заході, і сягала понад 7 тисяч кілометрів. Вважається, що цей шлях з'явився в результаті масштабної торгівлі шовком, проте він служив не тільки для перевезень шовку, але й для торгівлі іншими товарами. Так у Китай із Центральної Азії завозили килими, прикраси, коштовне каміння, фарби, породистих коней, а з Китаю доправляли шовкові тканини, залізо, хутра, чай, папір, порох тощо. Помітні зрушення відбувалися в господарстві та повсякденному житті Китаю. Поширилося вирощування та споживання рису і чаю, які швидко стали традиційними продуктами харчування китайського населення. Почалося виготовлення цукру із цукрової тростини, застосовувалася вдосконалена сільськогосподарська техніка. Селяни користувалися одинадцятими типами плугів, а також підливним колесом із глечиками, якому надавала руху робоча худоба. Повсюди діяли водяні млини, з'явилися перші вироби з процеляни. Від середини восьмого століття влада династії Тан почала слабшати. Постійні війни невпинно погіршували становище населення. По всій країні спалахували селянські повстання, які у 874 році переросли в одну з найбільших селянських війн. Повсталі виступали проти тягаря податків, несправедливості і жадібності чиновників. Селянське військо під проводом Хуан Чао оволоділо столицею. Імператорський двір утік. Згодом повстання було придушене. Династія Тан повернулася до влади, але удар, якого вона зазнала від селянської війни, став для неї смертельним. Незабаром держава припинила своє існування. Китай за часів правління династії Сун на уламках держави династії Тан виникли численні дрібні володіння. Час їхнього існування 907 907-960 роки називають епохою п'яти династій і десяти царств. Між ними велася невпинна міжособна війна, під час якої Китай об'єднався під владою династії Сон. Щоб налагодити життя в розореній країні, перший міністр двору династії Сун Ван Аньші запропонував провести реформи. Вони передбачали впорядкування податкової системи, відновлення зрошувальних робіт, надання позик селянству, установлення твердих цін на всі товари тощо. Однак противники міністра домоглися його відставки і припинення реформ. За таких умов. Північ Китаю захопили племенач журщенів. Вони утворили державу Цзінь Золота 1115-1234 роки. На півдні, куди змушений був переїхати китайський імператор, затвердилася династія Південна Сон. На підвладній її території розташувалися головні центри вирощування рису, чаю, виробництва шовку, виготовлення порцеляни. У державі сун було винайдено папір, порох, книгодрукування, що відіграло величезну роль в історії людства. Саме тут уперше в історії з'явилися паперові гроші. Важливі винаходи було здійснено у військовій справі. Імперія Сун мала на озброєні потужні метальні пристрої, посудини із запалювальною сумішю, рухомі вежі з таранами перші гармати. Однак ці досягнення не врятували імперію від загибелі. Згодом вона стала здобиччю монголів. Боротьба Китаю проти монгольського поневолення. Династія Мін. У 1279 році завершилося підкорення Китаю монголами, які встановили тут свою династію Юань. Засновником династії був онук Чингісхана Хубілай. Торгнення монголів мало для Китаю як позитивні, так і негативні наслідки. Монгольське панування супроводжувалося значними людськими жертвами, нищенням надбань китайської цивілізації. Проте, завдяки приєднанню до системи монгольських держав Китай закріпився у світовій торгівлі, що сприяло його економічному піднесенню. Цікаві згадки про Китай часів монгольського панування залишив венеціанський мандрівник Марко Поло. Завоювавши Китай, монголи залишили китайську систему устрою суспільства від імператора до найменшого чиновника. Найвищі посади в державі посіли монголи. Крім того, монголи запозичили китайську мову, писемність, культуру тощо. Незважаючи на це, монголи вважали себе вищими за китайців і поводилися як загарбники, посилюючи податковий гніт. Їхня політика викликала загальне обурення від середини століття в Китаї спалахували повстання повстання червоних пов'язок. Неодноразово виникали спроби палацових переворотів. Зрештою, в 1368 році одного з керівників селянського повстання Чинця Джу Жана проголосили імператором. Він започаткував нову династію мін, яка правила Китаєм до 1644 року. Столицею династії спершу було місто Нанкін, а згодом її перенесли до міста Даду, яке згодом дістало нову офіційну назву Пекін. Нова династія відновила традиційну китайську систему управління. Було встановлено прийнятні ставки податків. Держава перебрала на себе роботи з відновленням системи іригації зрошування. Значна увага приділялася розвитку ремесел, особливо виробництво порцеляни шовку паперу, скла, тобто тим виробам, що призначалися на продаж в інші країни. Почалася відбудова і перебудова китайських міст. Щоб засвідчити свою велич, імператори династії Мін проводили активну зовнішню політику. Вони розширили кордони держави до Тибету та індокитаю. Організовувалися воєнні експедиції в океанію. Найбільше експедицій сім до Індії, Індонезії, Індокитаю, Малайзії та навіть до берегів Африки очолив адмірал ЧЖен Хе в 1403-1433 роках. За часів династії мін китайці активно переселялися до Індокитаю та Індонезії, де створили цілі китайські поселення. Розвиток культури Китаю в середні віки. Китайська цивілізація створила свою рідну і багату культуру, яка стала справжньою скарбницею для культур різних народів. Однією з основ китайської культури було іерогліфічне письмо. Воно стало взірцем для писемності корейців, в'єтнамців японців. Необхідність складати іспити для отримання чиновницької посади сприяла відкриттю початкових. І вищих шкіл та училищ, збільшенню кількості освічених людей. Китайські чиновники були водночас поетами, художниками, чудово володіли мистецтвом письма, каліграфією. Китайці першими винайшли папір і налагодили найпростіший спосіб книгодрукування. Текст вирізблювали на дерев'яних дошках, заливали спеціальною фарбою, а потім відтискували на папері. На початку VIII століття в Китаї почала виходити урядова газета Столичний вісник, яка проіснувала до ХХ століття. Працювали великі бібліотеки. Китайцям належить винайдення компаса і пороху. У VIII столітті в країні відкрилася Академія наук. У XV столітті були створені багатотомні енциклопедії з історії, географії, медицини, мистецтва тощо. Період 8-9 століть називають золотим віком китайської поезії. Поет Лібо написав близько 30 томів ліричних творів, у яких захоплювався рідною природою. Інший поет дуфу оспівував мрію про краще майбутнє, коли люди збудують величезний дім і в ньому знайдуть притулок мільйони скривджених долею бідняків. Архітектори Китаю виробили своєрідний стиль, відмінною, ознакою якого були дахи із загнутими догори краями. Однією з найвидатніших пам'яток середньовічного Китаю є заборонене місто. Комплекс поруд особистої резиденції імператора, що були збудовані в 1406-1420 роках. Оригінальним було образотворче мистецтво середньовічного Китаю. Художники писали твори на шовковій тканині або папері, які змотувалися в сувої. Розвиток Японії в середні віки. Японія острівна держава, тому тривалий час вона розвивалася в ізоляції від світу. Проте Японії вдалося налагодити відносини з Кореєю та Китаєм. Японська система управління, культура багато що запозичила із цих країн. Щодо середньовічної історії Японії дослідницька спільнота виділяє такі етапи: кодай від 4 до кінця 12 століття і тюсей. 12 16 століття до нашої ери на території Японії проживали роздроблені племена з неолітичною культурою. І з початком нашої ери відбулося соціальне розшарування суспільства, виникали союзи племен, сформувалася племена знать, з'явилися раби. У третьому столітті утворився перший великий союз племен Ямато, який об'єднав племена центральної Японії. Влада правителів династії Ямато поступово набирала ознак монархії. Державу Ямато очолював правитель Оокімі, син неба або імператор, який одночасно був і верховним жерцем синтоїзму японської етнічної релігії. Тривалий час владу імператора обмежувала родова знать, яка за багатством і походженням нічим йому не поступалася. У першій половині VII століття спалахнула боротьба між імператором і родом Сога. Після перемоги в 645 році імператор нарешті повністю зосередив владу у своїх руках. Уся земля була оголошена його власністю. За китайським зразком селяни отримали наділи, за які сплачували податки і виконували повинності. Однією з таких повинностей була служба в армії. Урядовці отримували за службу землі разом із селянами, але не мали на неї права власності. Ця подія увійшла в історію під назвою Переворот тайка великі реформи. Упродовж восьмого століття між знатними родами точилася боротьба за вплив на імператора. Перемогу в цій боротьбі здобув рід Фудзівара, а він розгромив своїх противників а імператора, який знову втратив авторитет, перевіз у власні володіння. Туди ж було перенесено і столицю країни, яку назвали Хейан, сучасний Кіото. згодом рід. Фудзівара закріпив за собою посаду регента і верховного канцлера. В XI столітті рід Фудзівара занепав, але імператори вже не змогли відновити свою владу. За період свого почесного ув'язнення вони втратили майже всі земельні володіння і, відповідно, доходи з них, які перейшли у володіння впливових родів. Великі землевласники об'єднувалися навколо своїх вождів, створюючи панівні дома. для захисту своїх інтересів та володінь панівні дома почали створювати новий особливий стан суспільства воїнів самураїв. Цей військовий стан формувався із заможних селян, які за службу отримували в користування ділянки землі. Так було покладено початок феодальним відносинам васальній залежності самураїв від земневласників феодалів. Самурай, представник військового стану в Японії, що виник у VIII столітті і існував до кінця 19 століття, як військовий стан існує з 13 століття. Зміст поняття самурай змінювався відповідно до обставин конкретної історичної епохи, але військова служба залишалася незмінною. Сьогун – вища військова посада, голова самурайського уряду. Сила самурайства полягала в тому, що самураї походили із хліборобів, безпосередньо пов'язаних із землею, і спиралися на реальну базу сільськогосподарське виробництво. Наприкінці дванадцятого століття розпочалася війна за владу між панівними домами Мінамото і Тара. Вона завершилася в 1192 році перемогою дому Мінамото, який висунув представника свого роду на посаду верховного воєначальника Сьогона. Від того часу титул Сьогон означав звання військового правителя Японії. Нова влада відібрала землі переможених і роздала своїм самураям. Почався новий період розквіту землеробства, торгівлі, ремесел і міст. Якщо до 1400 року в Японії було 40 міст, то в 16 столітті вже 269. Зі створенням панівних домів самураї перетворювалися на замкнутий стан бусі. У їхньому середовищі виник і свято зберігався кодекс військової етики, бусідо – шлях воїна, звідси і назва стану Звід норм поведінки, головною з яких була вірність своєму господарю, готовність віддати за нього життя. Цей закон у разі безчестя або невдачі передбачав вчинення самогубства за визначеним ритуалом Харакірі. Із розвитком міст утворювалися об'єднання ремісників і торговців. В Україні розвивався внутрішній ринок, зростала продуктивність праці, підвищувалася врожайність сільськогосподарських культур. Усе це сприяло покращенню життєвого рівня селян і пожвавленню торгівлі. Уведення в обіг китайської бронзової монети, яка в той час використовувалася в торгівлі в усій східній Азії, індокитаї і в країнах Південних морів сприяло збільшенню в Японію видобутку міді, золота і срібла, активізувалася зовнішня торгівля, особливо з Китаєм. У Китай вивозили крім міді зброю, віяла, сірку. А в Японію з Китаю порцеляно, книги, ліки, шовк, сирець. Відбувся перехід від середнього феодального землеволодіння до Великого князівств. Дрібні та середні землевласники усувалися від володіння землею та поступово перетворювалися на службовців, були пом'якшені податки та селянські повинності. Якщо раніше селяни віддавали феодалам 50 врожаю, рожаю, то тепер ця норма знизилася до 40%. Але земля почала активніше переходити до рук заможних феодалів. Вони ж стали контролювати міста і торгівлю. У той самий час період в історії Японії з 1336 року і до початку 17 століття можна назвати війною всіх проти всіх. Сьогуна дому Асігака не приніс Японії політичної стабільності, проте вона залишилася монархією, збереглися імператорський двір і численна палацова аристократія. У самому роді сьогунів Асігака відбувалася жорстока боротьба за владу, повстали провінційні дайме, кожен з яких мав численні загони самураїв. Тягар міжусовець і він лягав на плечі селян, які також повстали. Японія потребувала сильної централізованої влади або імператора, або сьогуна, який би поклав край суперечностям. Об'єднання країни розпочалося лише всередині XVI століття. Це зробив полководець Ода, а завершив у 1603 році князь. Токугава, який отримав титул сьогона, Запам'ятайте дати 618-907 роки правління династії Тан. 645 рік утвердження імператорської влади в Японії 960 1279 роки правління династії СОН. 1115-1234 роки існування держави Цзінь. 1117 1279 роки правління династії Південна Сун. 1192 рік початок правління Сьогунів у Японії. 1279 рік завершення підкорення монголами Китаю. 1368-1644 роки правління династії Мін